Щороку мільйони людей у всьому світі змушені залишати свої домівки через наслідки конфлікту чи катастрофи. Багато з цих людей виявляються внутрішньо переміщеними на місця різних типів. Заплановані табори, стихійні поселення, центри збору та центри евакуації. Навіть коли основні потреби задоволені, переміщення часто означає безсилля, відрізані від важливих послуг і засобів захисту, без можливості брати участь у прийнятті рішень, які вплинуть на їхнє життя. Координація та управління таборами, або CCCM, забезпечує справедливий і гідний доступ до допомоги, інформації та захисту для переміщених осіб не лише в таборах, але й у всіх місцях колективного переміщення. Агенції з управління таборами роблять це кількома способами. 1. Моніторинг і координація послуг. Забезпечення ефективної координації та моніторингу послуг, щоб переконатися, що вони відповідають належним стандартам. 2. Залучення та участь громади. Взаємодія з громадськими групами, щоб підтримати їхню участь у прийнятті рішень і вислухати їхні відгуки та занепокоєння. 3. Догляд та обслуговування. Співпраця з громадою, щоб переконатися, що їхнє середовище є безпечним і гідним, наскільки це можливо. 4. Нарощування потенціалу. Допомога громадам впоратися з життям під час переміщення та допомога їм у підготовці до життя після нього. Щоб зробити все це, CCCM працює з урядами, щоб допомогти їм підготуватися до переміщення в межах своїх країн і реагувати на нього. Гуманітарними організаціями, включаючи місцеві організації та організації громадянського суспільства, у координації та моніторингу послуг і допомоги. І самими переміщеними громадами, ставлячи людей у центр гуманітарної допомоги. Кінець переміщення може мати різні форми. Деякі люди можуть повернутися. Деякі переселяються в інше місце. А інші можуть інтегруватися там, де вони є. На жаль, у всьому світі щороку все більше людей залишають свої домівки. Для CCCM місця колективного переміщення мають бути останнім засобом, оскільки ми шукаємо довгострокові рішення. –